Моя професія – давати поради політикам. Ну, інколи, як мінімум, давати поради. Звичайно, я значно більше роблю під час виборчих кампаній, яких зараз в країні немає. І інколи політикам не подобаються поради, які даю, і у них є такі, знаєте, мені відповідь. Знаєш, Гайдай, от ти даєш поради, а ти сам спробуй і зроби. От на нашій програмі така можливість у експертів, у громадських діячів, у бізнесменів поставити себе на реальне місце політика і визначити, що робити є. Тому що ви дивитесь програму, пропоную вам стати президентом. Сьогоднішній мій гість Валерій Пекар. Ми тільки що з'ясували, що я його пам'ятаю саме тоді, коли я тільки починав працювати в рекламі. Для мене він вже тоді був таким, знаєте, великим підприємцем. Як мінімум, я пам'ятаю компанію, якій, Валерій, ви сказали, вже 32 роки, Євроіндекс. Сьогодні він є викладачем Могилянської бізнес-школи. І хоча він не хоче, щоб я називав експертом, для мене він все одно експерт. Ну, і як мінімум, колега іншого нашого гостя, Андрія Длігача, ну, можна вас називати футурологом? Людина, яка про майбутнє. Спробуйте. Валерій Пекар – підприємець із 1992 року, викладач Києво-Могилянської бізнес-школи, а також бізнес-школи та школи публічного управління Українського католицького університету, Київської школи державного управління, Відкритого університету Майдану та Української академії лідерства, член Національної ради реформ 2014-2016 роки, радник міністра економіки у 2014-2016 роках, член команди реформ державного управління 2017-2018 роки. Співзасновник громадянської платформи «Нова країна». Автор 4 книг. Я вам вдячний, що ви до мене прийшли. У мене на програмі я на одну годину даю в рамках тільки програми, тільки одної години своєму гостю найвищу посаду в країні. Стати президентом. Готові прийняти повноваження? Так. Тоді вони ваші. Дякую. Пане президенте, ми будемо розмовляти з вами саме з позиції, що ви зараз у нас президент. Знаєте, от я пам'ятаю, я працював в штабі Ющенка в 2003-2004 роках. Навіть я зараз не згадаю всі 10 кроків, але то, що було 10 кроків, ну, план. Який план у вас був ви зараз для України на посаді президента? Доброго дня тепер уже в новій моїй якості, новій постаті. І почнемо з інвентаризації проблем. А проблема у нас одна – це війна. Тут я погоджуюсь. І завдання у нас одне – перемога. Ну, а далі вже ця проблема і, відповідно, наше завдання складаються з кількох важливих речей. І як президент я передусім зараз концентруюся на українській перемозі. Але для того треба, по-перше, зрозуміти, що таке перемога. Бо я мушу чесно говорити до виборців і сказати, що вихід на кордон 91-го року – це не перемога. Ми можемо вийти на кордон 91-го року, і продовжаться бойові зіткнення, і продовжаться обстріл українських міст, і продовжиться блокування морів, і продовжиться знищення української інфраструктури. І це не перемога. Українські збройні сили... війна тільки може перейти в нову і ще більшу фазу. Українські збройні сили вже виходили на кордон 91-го року у серпні 2014-го, багато хто це забув, а я пам'ятаю. Отже, що таке перемога? І оскільки як президент я постійно читаю класики стратегії, я просто не можу собі дозволити не читати класики стратегічної літератури, я знаю, що таке перемога, здоровий глузд нам мало допоможе, а сер Безі Лідлгард нам допоможе. І він казав, перемога – це мир краще за попередній. З цієї точки зору, вихід на кордон 91-го року – це не мир краще за попереднє. І замирення з Росією, з якимось там припинити стріляти, десь провести кордон, і навіть просити НАТО прийняти частинку України в НАТО, частинку не прийняти – це мир такий самий, як попередній. Це очікування наступної війни. А перемога – це мир краще за попередній. Тобто це мир, коли Росія ніколи більше не загрожує Україні. Оце і є перемога. Перше, що я би зробив – і я це зроблю в якості президента, я поясню українському суспільству, наскільки зможу, що таке перемога. Тому що сьогодні в суспільстві немає дискусії про те, що таке перемога, що таке поразка. До речі, перемога і поразка – це не лише чорно-білий світ, між ними дуже багато різних
проміжних варіантів. І нам треба зрозуміти, що з цього є перемогою, що не є, на що суспільство готове, на що ні. Тому що будь-яка війна закінчується переговорами. Просто це переговори на українських умовах або на російських умовах, а можливо це переговори на американських умовах, які не співпадають ні з тими, ні з тими. Друга річ, після того, як українське суспільство зрозуміє, що таке перемога, це переконати в тому наших союзників. Адже сьогодні ми у великій війні, яку ми ведемо тільки завдяки тому, що у нас є союзники. Сьогодні вони бояться української перемоги так само, як і української поразки. Причому бояться приблизно однаково. Ми це знаємо, про це відверто пише західна преса. Переконати союзників в тому, що наша перемога – це їхня перемога, а наша поразка – це їхня поразка. Це одна з перших задач. Просто показати, яким є світ, в якому Україна програла, і яким є світ, в якому Україна перемогла. Не давити на мораль. Це давно вже не діє. Це діяло в 22-му році. А вже в 23-му, фактично повторюючи ті самі моральні імперативи, ми фактично лише втомлювали їх. Вони вже перестали працювати. Говорити з ними економічною мовою. Говорити з ними витратами, доходами. Що буде, якщо? А що буде, якщо так? Це все задача буквально перших днів. Але це така задача, скоріше, комунікаційна. Давайте тепер розберемося з тим, що я буду робити як президент України всередині країни і зовні системно. А в мене питання, якщо ви дозволите. Для наших глядачів нагадую, що їм треба підписатися. І вони теж можуть прийняти участь в цій дискусії, якщо ви напишете нам коментарі. Тому що доволі цікава розмова, я відчуваю, вже почалася. Ставте лайки, можете ставити навіть дізлайки. Ну і, звичайно, підписуйтесь на наш канал. Я би зараз зробив паузу і уточнив. Я почув, Валерій, що ви сказали, що ви поясните громадянам, що таке перемога. І коротку формулу я не можу не погодитися. Це мир, який значно кращий, ніж був до того. Питання. Це буде як процедура дискусії, і суспільство, експерти, не знаю, хто, громадянське активне суспільство, прийде до розуміння, що таке перемога. Чи ви, от сказали, я поясню їм, чи ви вже знаєте? Бо якщо знаєте, може ви зараз більше розширити, от що для нас, як ви вважаєте, пане президент, є перемога? Ви, власне, підійшли до ключового моменту моєї президентської каденції, який полягає в відкритості до суспільства і інклюзивності вироблення політики. Вибачте, що кажу такими професійними термінами, ви як політолог їх точно знаєте. Ну, я сподіваюся, що нас дивляться люди розумні і аналітичні. Нас дивляться люди, які точно знають, а якщо не знають, то запам'ятають. Про що таке інклюзивність вироблення політики? Це коли політика виробляється не 5-6 ефективними менеджерами за зачиненими дверима, а це коли політика виробляється із широким залученням з одного боку реальних експертів, а з іншого боку зацікавлених сторін. Поясню. І в процесі діалогу з суспільством, так? Це суспільство якраз не складається з зацікавлених сторін. Поясню. Якщо ми говоримо про закон про мобілізацію, то зацікавленими сторонами суспільства є військові, які сьогодні пікселі. Повинні отримати, ветерани, повинення, які вже пішли з Збройних сил. Ті люди, які добровільно, але не добровільно будуть мобілізовані до Збройних сил. Їхні родичі, їхні чоловіки, жінки, їхні діти, їхні роботодавці, тому що це безпосередньо впливає на економіку. Таких зацікавлених сторін багато, і з ними треба говорити. А хто є тоді експертами в цій сфері? А експертами є, власне, військові, які займаються мобілізацією, експерти з місцевого самоврядування, які займаються розвитком громад і розуміють, що громади не можна знекровувати, економісти, які розуміють, як це вплине на ті або інші галузі, і так далі. Яку сферу ми візьмемо, ми завжди знайдемо і експертів, і зацікавлених людей. Візьмемо, наприклад, освіту. Зацікавлені сторони тут зрозумілі. Це самі учні або студенти, це їхні батьки. Це їхні майбутні роботодавці, які чекають на них, як на майбутніх працівників. Це місцеві громади, для яких важливо, ці люди залишаються, чи поїдуть в інше місто шукати кращого життя, якщо в цьому місті нема роботи, і так далі. Хто є експерти? Це ті люди, які безпосередньо вміють будувати освітній процес в середній, вищій школі і так далі. І яку сферу публічної політики ми би не взяли, а таких сфер грубо можна назвати десь під 50, завжди є ті
чиї інтереси треба врахувати, і завжди є ті, хто є експертами. Є такий міф, що експертів не існує, це неправда. Всі експерти в Україні добре відомі, давно оцінені, хто вдалий, хто невдалий, хто професійний, хто ні. Знаєте, інколи до мене звертаються люди при владі, кажуть, де знайти. Я кажу, в Україні це просто. Ви починаєте з однієї людини, питаєте, кого він вважає експертами, фахівцями. І знаєте, як це сніжний такий абсолютно ком. Точно. І, але... ви, і через деякий час ви зрозумієте, що ви вже про всіх і дізналися. Мені здається, що я можу з цих 50 сфер назвати, написати достатньо детальні списки експертів, принаймні по 30. Я просто багато років цим займаюся, і журналісти люблять. А відмовлялися бути експертами? Для мене ви експерт. Дзвонити. Як мінімум експерт по експертам. Як мінімум. Мені часто журналісти дзвонять і кажуть, а хто от може прокоментувати от таку тему? Я кажу, от така людина. Але ситуація виглядатиме таким чином, що ми будемо говорити, а не так, як зараз, коли експерти бігають. Знаєте, такий жарт в експертному середовищі. Експерти бігають по вулиці Банковій з флешкою, бо там є аналітика. Але нема USB. Куди можна сунути? На всій вулиці Банковій нема жодного USB. Це такий сумний жарт. Але повертаючись до питання перемоги. В багатьох експертних спільнотах за роки після Революції Гідності, і тим більше за два роки, які ми минули з початку повномасштабного вторгнення, такі дискусії вже давно відбулися. В тому числі в експертному середовищі дискусія про те, що таке перемога, давно відбулася. Навіть документ, який написаний, «Маніфест Сталого миру». От можна просто вбити в гуглі «Маніфест Сталого миру», він випадає. Все, що треба зробити, просто відкритися до тих людей, прийти їх послухати. Ну, або запросити їх. У мене на Банковій є чудові приміщення, де можна зібрати велику кількість експертів і просто послухати. Вони всі давно знають, що треба робити. Слухайте, послухати вони послухають, питання зрозуміють, захочуть, скажімо, виникне чи політична воля. Коли кажуть політична воля, я завжди згадую Френсіса Фукуяму, який казав, українці, припиніть казати політична воля, нема політичної волі. Кажіть замість того, ми не змогли створити достатньо потужну коаліцію. Я добре пам'ятаю історію багатьох реформ, які в Україні вдалися і не вдалися. Ну, наприклад, вдалися реформа публічних закупівель, земельна реформа, децентралізація. Тоді свого часу. Зараз чимало з цих реформ звертаються, але тоді свого часу вони вдалися. Інші не вдалися. І завжди це залежало від того, чи є широка коаліція зацікавлених сторін. Я боюся в ефірі говорити слово «стейкхолдери», воно занадто складним здається для телевізійного формату. Але завжди є коаліція зацікавлених сторін, і дуже часто ці люди можуть домовитися між собою. Особливо, якщо дати їм час і простір домовитися між собою і хорошу модерацію. Отже, ви просто вимусили мене розкривати таку внутрішню кухню, роботи з експертами і зацікавленими сторонами. Про це можна говорити годинами, а я думаю, що наших глядачів і глядачок цікавить все-таки практичні речі. А практичні речі полягають от у чому. Що треба для того, щоб перемогти у війні? По-перше, Збройні Сили України. По-друге, союзники. По-третє, економіка. По-четверте, українці і українки. Не лише ті, які в пікселі, а ті, які працюють. А й навіть ті, які виїхали, всі вони важливі. Я тут, до речі, хочу сказати, що всі люди важливі. І ті, хто виїхав, і ті, хто залишився, і ті, хто воює, і ті, хто в тилу. Всі вони разом мають працювати на перемогу. Тому що, і це є одна з частин моєї комунікаційної кампанії, поразка буде коштувати надзвичайно дорого. Поразка буде коштувати стільки, скільки коштувала українській нації поразка 100 років тому. Це буде новий геноцид страшний. І це буде нове зникнення України з мапи світу, ми цього не можемо допустити. Наші діди і прадіди не втримали незалежність 100 років тому, а ми втримаємо. Отже, з цими речами будемо працювати. Що стосується мобілізації, дуже важливий момент в мобілізації – це питання справедливості. Зрозуміло, що рано чи пізно все одно значна частина суспільства буде мати стосунок до сил оборони. Питання справедливості. Це складне питання, його можна вирішити тільки в діалозі з зацікавленими сторонами. Що стосується зброї, дуже багато речей ми можемо виробляти самі. Треба нарешті прибрати всі перешкоди для розвитку військово-промислового комплексу в Україні, приватного і державного. Тут я хочу навести приклад, як у нас рік вирішувалася проблема,
що виробники озброєння військової техніки не мають права мати прибуток. А як можна жити комерційному підприємству без прибутку? Ніяк не можна нічого розробляти, не можна нічого запускати, нового не можна. А яка доля повинна бути виробництві зброї державних підприємств, якщо вони взагалі повинні бути, бо деякі мої гості вважають, що вони неефективно працюють і давно вже потрібно було їх приватизувати, і під приватних підприємств? Ми у війні. Зараз всі, хто може виробляти зброю, всі молодці. Угу. Зараз не час думати, що має бути потім. Зараз треба перемогти. Тому будь-хто, хто виробляє якісну зброю, то той молодець. І, очевидно, далі закупівля цієї зброї і якомога швидша постановка цієї зброї на озброєння Збройні сили. Тому що у нас зараз через величезну кількість обмежень, я ще буду про це говорити, це один з моїх пріоритетів другого плану, це, по суті, параліч державної служби, коли чиновники не ухвалюють рішень. І, наприклад, дуже важко поставити, уявіть собі, людей, які зробили новий дрон або нову систему радіоелектронної боротьби, а вони не можуть її передати в війська, незважаючи на те, що вона краща, ніж попередня. Тому що в специфікації записано інше, а міняти не можна. Таких прикладів на 10 годин нашої розмови я повертаюся. Союзники. Угу. Союзники – це надзвичайно важливі люди. Угу. І перша моя дія буквально першого дня – це призначити послів в ті країни, в яких є ключовими союзниками України і де послів сьогодні немає. Це Велика Британія, яка, скоріше за все, в найближчим часом буде нашим союзником номер один, вважаючи, що Сполучені Штати Америки вимушено виходять з цієї позиції через внутрішні проблеми. А Британія може і готова проявити в сьогоднішньому світі своє інтелектуальне лідерство, повертаючи собі, по суті, інтелектуальне лідерство на світовій арені. Це Норвегія, країна, де є величезні кошти, які можуть сьогодні виручити Україну в момент, коли фінансова допомога союзників пропадає. Це Чеська Республіка, яку ми недооцінюємо. Це дуже потужний наш союзник і партнер в Центрально-Східній Європі. Я тут зроблю ремарочку. У нас люблять, і я інколи люблю робити історичні екскурси. Так от, мені здається, що напад Вермахта на колишній Радянський Союз в тому числі був забезпечений тим, що вони, анексувавши Чехію, на той момент отримали велику кількість чеських промислових підприємств, чеські танки і все інше, що ми не знаємо. Вони це отримали і це підкріпило Вермахт технічно, хоча він дуже програвав тоді Червоній армії. Якщо ви вже пішли в цю сферу, то я скажу, що головною причиною поразки Червоної армії в 41-му році була, очевидно, її не готовність до оборони, а готовність до наступу. Але під тим лежить одна засаднича річ. Повна зміна керівного кадрового корпусу Червоної армії Сталіним перед війною. І це те, чого я точно не буду робити. Я точно не буду міняти тих командувачів і командирів частин, які довели свою ефективність. Я виправляю свої перебування. Я вас перебив. Повертаємося ще до країн, які є, з вашої точки зору, пан президент, нашими ключовими. В кількох інших країнах, де у нас дуже слабкі посли, я би послів поміняв би дуже швидко на кадрових, професійних, а якщо таких нема, а таких завжди нема, тому що нас не вистачає. Ми все-таки розуміємо, що ми підійшли до великої війни, яка принесла Україні суб'єктність. З таким розумінням світу, як країна третього світу. Ну, ми не дуже важливі, ми десь там на краєчку, і для нас там, а що таке для нас там Австралія, вона далеко. А що таке для нас там хто-то інший, хто і так далі. У нас є Південна Корея. У нас є блискучі посли в багатьох країнах, а в інших це політичні призначенці з точки зору почесної такого, ну, можна сказати, почесного вигнання. Функціонери. Ну, почесного вигнання. Хтось проштрафився, ага, поїдеш послом туди. Не буду називати жодну країну, щоб не образити її. І таких країн достатньо багато. А ці країни виявляються дуже важливими для України зараз. Тому що ми, ну, є таке неправильне таке слово сполучення глобальний південь, немає якого глобального півдня, є дуже різні світи. Арабський світ, Індія, Індонезія, це величезні країни, Бразилія, Іспанська Америка, Латинська. Вони всі важливі для нашої боротьби, і вони зараз нас підтримують обмежено. Ми програли інформаційну боротьбу за них. А ми її будемо вигравати за допомогою потужної української дипломатії і, очевидно, за допомогою українських митців і українського парламенту. Перше, що я би зробив, це я би, звичайно, прибрав би всі обмеження на поїздки членів парламенту за кордон на парламентські міжнародні самити, для того, щоб так само, як і прибрав би будь-які обмеження, для того, щоб заслужені українські митці
і науковці були на різних майданчиках. Тому що ми просто залишаємо майданчики без бою росіянам. Так звана народна дипломатія не працює. Це таке, народна дипломатія – це така фраза, так само десь 1980-х років. Називаємо це, хай буде народна дипломатія. Головне, ми не можемо міжнародні майданчики віддавати без бою росіянам, а ми віддаємо. В тому числі ми віддавали багато майданчиків, коли українське суспільство не готове було, що на якусь сцену виходять росіяни на українець разом. Цього українця ганьбили. Я пам'ятаю. Потім в результаті, потім в результаті ця арена або ця сцена залишалася росіянину чи росіянці для абсолютно безмежної і нічим не пропаганди, які ніхто нічого не міг протиставити. Отже, ми будемо битися на всіх міжнародних майданчиках за думки, за розуміння, за прихильність і простих громадян, і політичних еліт по всьому світу. Це союзники. Отже, я вже сказав про мобілізацію, я вже сказав про зброю, я вже сказав про союзників. Тепер настав час сказати про економіку. Економіка на сьогоднішній день у нас реально в жахливому стані. Не тому, що війна, а тому, що всередині країни війну ведуть силовики проти бізнесу. Чому вони її ведуть? Ну, по-перше, вони завжди її вели. Ну так, це такий рекет. Так, це такий державний рекет. По-друге, туди прийшло зараз дуже багато нових людей, які таким чином ховаються від мобілізації. О, 100%. Я тільки нещодавно випустив свій маленький такий відео, яке називається дуже точно «Ухилянти в погонах». І їм треба заробляти. Ну, по-третє, є і політична прихильність, тому що дуже часто напад на бізнес розглядається політиками як спосіб підірвати економічну базу потенційного політичного конкурента. І так далі. В результаті ми зараз що маємо? Що маємо? Ми маємо зараз за всю історію України максимальну кількість підприємців, які готові просто тупо закрити свій бізнес, кинути його і займатися чимось іншим. Або поїхати, якщо або поїхати, або щось інше. І це означає, що ми просто дуже сильно недозаробляємо гроші. Ми не можемо постійно жити на гроші, які нам дають наші міжнародні партнери. Ми мусимо самі навчитися генерувати грошові потоки. Звичайно, що можна гроші надрукувати. Але ніхто з українських громадян не буде щасливим від того, що буде мати величезні пачки грошей. Мені здається, ті, хто пам'ятає початок 90-х, купони. Да, не будуть щасливі від того, що вони будуть купони, мати да. величезні тачки з грошима, з якими вони будуть їздити по магазинах. А це означає, ми мусимо більше заробляти, а не просто більше витрачати. Для того, щоб більше заробляти, нам потрібно більше робочих місць, нам потрібно більше підприємств, нам потрібно більше підприємців, більше інвестицій. Ну, і як мінімум, берегти такий золотий прошарок українського суспільства, який називається підприємці, а не вважати їх злочинцями, з яких треба, як сказав один із представників влади до вас, я не сподіваюся, таких у вас не буде, пан Гетьманцев, що бізнес – гусак, який треба ощіпувати так, щоб він не сильно виріщав. Я думаю, що це від того, що в дитинстві людина читала неправильні книжки. Я теж так думаю. І що робити з економікою? Як її відпустити? Тут я певен, що на цьому каналі до мене були люди, які є блискучими економістами, все розказали. Але я коротенько все-таки скажу. Прибрати силовиків з економіки повністю. Бюро економічної безпеки має бути виключно аналітичною службою, яка виключно сидить за екранами комп'ютерів, дивиться на те, що, де, пане, там видно. Пане президент, можна дати вам пораду, якщо... Найняти лікаря міністром економіки? Ні. Безумовно. Ні. Я погоджую, щоб прибрати, але я хочу сказати механізм як. От мені здається, він сьогодні в суспільстві гуляє. Всіх силовиків, треба сказати так, хочете залишатися силовиками, ваше місце на фронті. Всі, хто на фронт не йде, з ними розбираються. Хто йде на фронт, то йде на фронт. В економіці вам робити нічого, захищати треба так, країну. У нас закон такий є. У нас єдина служба правоохоронна, яка має право займатися економічними злочинами, це Бюро економічної безпеки. Тільки що треба його перезавантажити. І це є вимогою, до речі, і Європейського Союзу, і Міжнародного валютного фонду, і Сполучених Штатів Америки. А у нас його перезавантажити не хочуть, тому що дуже вигідно. А всі інші – це кадровий резерв для нашої армії. Я скажу, що то все-таки я ніколи не можна підходити з однією міркою до всіх. От, візьмемо, наприклад, Службу безпеки України. Не всі мають йти на фронт. Значна частина має залишитися тут і створити ефективну контррозвідку, якою бояться всі шпигуни. А можна до вас незручне запитання? А от ті мінімум півсотні людей, молодики,
які явно здорові. Я знаю, молоді, що ви хочете спитати. Які, давайте. Які слідкували за Бігусом? Як буде з ними? Мені здається, саме я вважаю, що кілька департаментів треба просто розформувати. Дуже важливий момент. Видаючи повістки чи ні? Це вже розберуться співробітники ТЦК. Кому видавати, кому не видавати. Що я буду робити як президент, я точно не буду робити чужу роботу. Я точно не буду президентом, який є одночасно сам і міністром закордонних справ, сам своїм власним, і міністром фінансів, і міністром економіки. Ну, як мінімум, верховний головнокомандуючим ви точно повинні бути. Так, це моя конституційна обов'язок. Але я не буду підміняти уряд, парламент і інші структури. Про це ми зараз поговоримо. Я хочу завершити про економіку. Прибрати силовиків дуже легко. Для того треба... Ми розуміємо, що будь-яка процесуальна дія в країні робиться виключно за санкції суду або прокурору. І якщо буде персональна відповідальність співробітників правоохоронних органів за порушення закону, тоді буде все в порядку. А то це гра, знаєте, така гра в одні ворота. Ніхто не захоче бути потім під слідством і отримати. Це гра в одні ворота. Так. Отже, далі що? Далі прозора податкова система, з якої дуже легко і просто платити податки. Податки під час війни, на жаль, мають бути достатньо високими. Без варіантів. Я правильно пам'ятаю, але що... Але можуть виступити просто, легко, і податковий інспектор мусить з'являтися на підприємстві приблизно один раз в 100 років. Ага. Так само прозора митна система. Це подобається. Тепер державні підприємства. Ми з ними будемо розбиратися в основному після війни, але просто зараз можна спокійно запускати приватизацію тих підприємств, які вже готові до приватизації були. У нас державних підприємств приблизно в 100 разів більше, ніж в середній успішній європейській економіці. А можна залишати поки що юридично в державній власності, але долучати управлінські компанії, наприклад, приватні? Для того існує механізм приватного публічного партнерства, який виписаний в законі, але насправді не реалізується, не працює. Чому не працює? Тому що дуже легко заблокувати таке партнерство через лазівки в законі. Це все можна почистити. Отже, безумовно, як президент, залежно від того, чи зможе спертися на парламент в економічних реформах чи ні, я буду спрощувати в економіці все, що тільки можна, якщо парламент не буде готовий до співпраці. Але я абсолютно певен, що буде готовий, тому що в парламенті є чимало людей, які в економіці добре розуміються. До речі, є такий міф поширений, що у нас слабкий парламент. Це неправда. Ну, взагалі, мені здається, зараз у всіх відчуття, що в нього і терміни закінчилися, які визначені законом, і він має майже не діє. Навіть були такі чутки, що там є багато депутатів, які хочуть скласти мандати. Хто хоче, може, хай складає, але я хочу нагадати, що в українській новітній політичній історії в усі важкі часи парламент завжди був оборонцем демократії, і парламент завжди знаходив рішення в найскладніших ситуаціях. Так само і тут. Але якщо ні, то тоді, на щастя, є в країні півсотні хороших економічних експертів, які можуть підготувати і вже підготують відповідні законопроекти. І тоді я скористаюся правом президента, правом законодавчої ініціативи з боку президента, щоб внести їх до парламенту. Отже, про економіку я можу говорити приблизно 2 години, але я думаю, що це вже давно. Ну, основне, і вас підтримують багато хто в цій країні, це як мінімум почати з того, що треба дійсно прибрати тиск силовиків з економіки і дати економіці максимально зелену вулицю. Я вийду до суспільства і скажу, шановні українці і українки, сьогодні в світовому рейтингу економічної свободи, а це основний рейтинг, на який дивляться інвестори, коли приходять чи не приходять в країну. Ми нижчі, ніж наш ворог. Ми посідаємо, зараз під час війни як не міряється рейтинг, це правильно і очевидно, але станом на 1 січня 2022 року ми посідали 130-те місце. І країна зі 130-тим місцем в рейтингу економічної свободи не має шансів ані перемогти, ані відновитися після перемоги. І ми радикально це мусимо поміняти. І я певен, що всі українці і українки захочуть бути заможнішими, ніхто не захоче бути біднішими тільки для того, щоб сусід був ще бідніший. Хоча багато анекдотів на цю тему існує, але анекдоти анекдотами, а в житті все-таки люди хочуть бути заможнішими, а не біднішими, втішаючися тим, що іншим ще гірше. Ми поговорили про дипломатію, про зброю, про економіку. Але на правах автора цієї програми я досі розумію, що всі пункти цікаві,
Всі. Я ще не сказав про тих, хто виїхав. Так, ми обов'язково про це скажемо навіть зараз. Але пам'ятайте, що я все ще очікую саме ваше формулювання, якщо це можливо, да, як вибачити перемогу. А, є, вибачте. З цього, що ми почали. Я вибачте, вам... ваша правда, ми якраз пропустили цей момент. На сьогоднішній день я просто зробив відсилку до стратегічних документів, які розроблені громадянським суспільством. Як ви будете домовлятися, я зрозумів. Ви як мінімум через суспільний дискурс, суспільний діалог. Сьогодні в громадянському суспільстві склалася чітка формула перемоги. Перемога – це припинення існування Російської імперії. Ага, зрозумів. Російська імперія – це імперія, одна з останніх на землі, можливо, остання, можна сказати. Поки вона є імперією, Україна завжди в небезпеці. Демократії в Росії не буде ніколи, тому що демократів не завезли. Демократію без демократів нікому не вдалося побудувати. Всі розмови наших західних партнерів, що от Путін помре наступного дня в Росії буде демократія, нічого не варто. Можливо, людина така, як Пригожин. Якщо в Росії будуть чесні... Ну, в Росії чесні вибори неможливі, тому що чесні вибори наші глядачі і глядачки прекрасно знають, що чесні вибори потребують громадянського суспільства, яке може їх захистити, потребують... Незалежних органів влади. Незалежних органів влади, потребують політичних партій, які можуть брати участь у цих виборах, потребують незалежних медіа, де вони можуть виступати, потребують незалежних оглядачів і так далі, і так далі. Нічого цього в Росії не має не бути. Але уявімо собі на секундочку, що якісь марсіани захопили нашу планету з єдиною метою провести вибори в Росії. А можна я тут вам дам? І тоді на виборах цих переможуть фашисти. Тому що це найбільш поширена сьогодні політична течія в російському суспільстві. Давайте от на цьому моменті я, по-перше, закликаю наших глядачів ще раз підписатися на наш канал, написати нам коментарі, що вони дають з приводу того, що ми вже тут проговорили. І нагадаю, що чому треба підписатися на канал, тому що можна буде подивитися всі програми, де у мене різні люди були президентами. І знаєте, хто був найекзотичнішим? Сюди прийшов командир РДК. РДК – це російський добровольчий корпус. Я знаю. Я його не міг призначити президентом України. Я його громадянин Росії. Я його призначив президентом Росії. І план, який мені він виклав, дуже сподобався. Я дуже швидко. Це перше – вивести війська, закінчити війну повністю з цих територій, включаючи Крим. І включаючи інші їм окуповані території. Другий – суд-трибунал над військовими злочинцями широкий. Четвертий – репарації Україні і всім, кому вони несли шкоду. Але останній пункт – саме те, про що ви, пан президент, кажете. Вони назвали це глибока і повна федералізація з можливістю окремих суб'єктів федерації мати свою незалежність. Безумовно. І на сьогоднішній день в російському суспільстві є люди, є сили, які виступають за рефедералізацію. Тобто, чому рефедералізація? За приведення російського фактичного життя у відповідність до російської конституції. І передусім це союзники України, це національно-визвольні і регіоналістські рухи, які мріють про незалежність відповідних республік. Я думаю, все ж таки ті добровольці, які сьогодні, як окремі підрозділи, воюють значна частина на нашому фронті. Практично всі ці народи мають своїх представників в лавах Сил оборони України. Або в вигляді великих національних підрозділів, як, наприклад, чеченський народ, або у вигляді окремих невеличких підрозділів, де ці люди... Ну, як Білорусь, як мінімум, там, по Каліновського. Ми говоримо про російські, про народи Росії. Звичайно, що є і Білорусь. Вільна Росія, свободна Росія. Да. І підтримка вільного народу Білорусі в його прагненні звільнитися від диктатури – це така сама запорука української безпеки, як і підтримка татарського, башкірського, калмицького, чеченського, бурятського, якутського і інших народів. В Російській Федерації, корінних поневолених народів. Що стосується тієї формули, яку ваш гість, як ви зазначили, навів, все це дуже детально опрацьовано в документі, який я сьогодні вже згадував, «Маніфест сталого миру». Я раджу почитати його всім нашим глядачам і глядачкам. І одна з речей, які я безумовно зроблю в перші дні, я зроблю так, щоб цей документ обговорювався, доповнювався, критикувався, читався в усіх куточках України.
і за межами України тим українцям і українкам, які виїхали, і повернуться або не повернуться. Бо і в тому, і в іншому випадку вони залишаються українцями, залишаються частиною великої України. Ми таким чином трошечки поговорили про війну. Я розумію тепер уже, що мені для того, щоб якісно представити свій план вашої передачі, потрібно приблизно 6 годин, але у мене є одна і та закінчується. Так, да, оце проблема моєї програми. Да. А програм передвиборчих все одно ніхто не читає. Мені простіше, я вже президент. Але безумовно будуть парламентські вибори рано чи пізно, і парламентська хочете сила. Хочете репліку політтехнолога? Вибори, навіть коли ви обралися, не закінчуються. Тому що одне справа і важливо прийти до влади, а інше все ж таки залишати свою легітимність. А це, як мінімум, треба знову боротися за своїх виборців. Безумовно. Але боротися за виборців треба, покращуючи їхнє життя, а 100%. Не вішаючи їм в різноманітну лошину. Дивіться, про наших хімів. Водночас я одразу хочу сказати, що вважаю в наших умовах, в умовах перехідного державного ладу, один строк достатнім для будь-якого президента. Щось знайоме, мені здається. Якийсь президент про це вже казав. Один президент про це вже казав. І, власне, це та точка, з якої дуже легко поміняти свою позицію. Тому, мені здається, з цього приводу має бути якась суспільна угода. Ну, наприклад, якщо я поміняю публічно свою позицію з даного приводу, то виходьте на Майдан. Виходьте на Майдан і скажіть мені, що я не правий. Що я вас обманув. Пане президент, я хочу вас підвести. Я розумію, що я перебуваю, але далі хотів би... Я буду дозволяти журналістам мене перебувати, якщо їхні запитання є якісні. Єдине, я сьогодні не журналіст, я більше такий, знаєте, намагаюся бути радником, якщо ви візьмете потім на роботу, будучи президентом. Про біженців. Ви хочете про це сказати, але я хочу вести вас в тему таким чином. Ви вже казали, що біженці треба... Це дуже погане слово, я не буду його вживати. Українці за кордоном. Українці, які за кордоном. Я чув, на жаль, від одного зрадника попереднього вашого президента про те, що він це сказав в Давосі, що він вимагає від іноземних держав, від урядів припинити допомогу нашим громадянам, які виїхали, передати це в бюджет і взагалі створити все, що, ну, створити майже таку депортацію, бо нам потрібні ці люди. Це обурило дуже багатьох, тому що це таке відношення: ми хазяєва, а ви кріпаки, куди по-перше, ви побігли. По-перше, не треба нічого передавати в бюджет. Бюджет має бути дуже маленьким. Все, що треба, має бути поза бюджетом. Як ви проблему, про яку вже ви сказали, що ви будете робити з тими нашими громадянами, українцями, які поїхали за кордон і зараз там знаходяться? Є одна річ, яку мусить робити президент, і не лише з тими, хто поїхав за кордон. Слухати. Це проблема багатьох президентів, тому що президент хоче більше говорити, менше слухати. Але людей треба слухати. Це можна робити різними способами. Через соціологію, через відкриті майданчики, через всякі інструменти, які сьогоднішній світ, на щастя, накопичив. І, до речі, я, очевидно, буду спиратися на величезну когорту українських професійних фасилітаторів і модераторів діалогів, яких в Україні є тисячі підготовлених сертифікованих фахівців, тому що нам в Україні потрібен величезний діалог про все. У нас, вибачте, не буду це слово використовувати, у нас суперечки, скажімо так, з будь-якого приводу. Тобто, саме тому, що ми мало говоримо одне з одним про важливі речі. Ви не залишите собі тільки 5 ефективних менеджерів або 6? Я про, у вас буде про, менеджерами про побудову системи, про побудову системи управління, я сподіваюся, скажу, тому що ми поговорили про війну, я хотів про дві речі поговорити. Про війну. І економіку. Економіка – це частина війни. Війни. Війна – це збройні сили, війна – це економіка. Війна – це переміщені особи, війна – це дипломатія. Це все частина війни. Без перемоги нічого не буде. Це єдиний пріоритет. Але він, очевидно, включає в себе всі ці пріоритети, про які ми назвали. До речі, хочу сказати, що оскільки я сам не є фахівцем у військовій справі, то я буду довіряти фахівцям у військовій справі. Так само, як не можу себе вважати фахівцем з економіки. Хоча, насправді, якісь підстави для того маю, але буду слухати фахівців. Ну, так, як мінімум, якщо ви викладаєте в школі бізнесу Могилянській. Я викладаю дві речі. І це є ті дві речі, в яких у мене непогана кваліфікація.
Перше – це управлінські системи, і ми зараз про це поговоримо. А друге – це формування майбутнього, і ми зараз про це поговоримо. Отже, повертаємося до того, що треба слухати. Якщо слухати людей, які виїхали за кордон, то можна зрозуміти, що їм потрібно. Які фактори їхнього повернення чи не повернення. Їх три. Перший – безпековий. Так, є, очевидний, так. І не будемо вагати час на це. Другий – інфраструктурний. Чи є житло, дороги, садочки, лікарні, школи. Mm-hmm. І третій – це економіка. Робочі місця або можливість створити свій власний маленький бізнес. Я хотів би сказати, що підприємці важливі не тільки тому, що вони створюють національний продукт. Цифра, яку мало хто знає з наших глядачів і глядачок, але я хотів би її дуже голосно зараз промовити. Підприємці є найбільшою соціальною групою серед тих, хто сьогодні в пікселі. 13% за урядовими даними всіх, хто служить сьогодні в Збройних силах України, загалом в силах оборони, це мобілізовані підприємці. В тому числі добровольці. Це величезна. Ще раз, який відсоток? 13%. Це я буду використовувати. Це найбільша соціальна група сьогодні в Збройних силах України. І це важливо. Це дуже важливі люди, тому що вони потім, коли повернуться, вони з новим досвідом будуть відбудовувати економіку. А зараз вони свій підприємницький досвід використовують в Збройних силах України. І це означає, що вони, коли є проблема, а проблема в Збройних силах України виникає кожну секунду, будь-яка проблема. Ну, як мінімум. Дивляться на неї не з точки зору, як би це зробити, щоб нічого не порушити, а з точки зору, як би це зробити за будь-яку ціну. І вони знають завжди спосіб, як це зробити. Вони не дивляться на те, що обмежує, а вони не дивляться на те, де є крила, щоб піднятися над цими обмеженнями. Це підприємницьке мислення. Я це дуже добре знаю. У мене є 100 прикладів, як це відбувається. Я конкретно знаю цих людей, які, зайшовши з цивільного життя в армію, маючи саме досвід підприємницький, бо слово класне, то як ти активно щось придумуєш, як вирішиш проблеми, ви праві, саме так вони там зараз і діють. Єдине, на жаль, там, як і в державі, величезна бюрократія. І є клас керівників, які мають ще радянську школу і вважають, бюрократію що треба прибирати. І одна з речей, які, до речі, треба робити для прибирання бюрократії, і це, як президент, я буду робити, я буду швидко реагувати на всі закони, ухвалені Верховною Радою. Один із моїх гостей тут, військовий, у мене сказав, я закінчу, не будуть лежати закони місяцями чи роками, не підписані і не підписані, тобто з незрозумілою позицією. У мене буде хороший юридичний департамент, який буде швидко розглядати всі законопроекти ще на етапі прийняття і давати мені як президенту висновок, чи цей законопроект потребує президентського вето, чи він потребує президентського підпису. То все це буде відбуватися негайно, для того, щоб не стояло і не було бюрократії. Один із моїх гостей сказав, ти знаєш, скільки у нас підрозділів з фронту? Приїхав, ти знаєш, скільки у нас підрозділів журналів? Скільки б не було журналів, найголовніший журнал – це журнал обліку журналів. Це знають всі військові, і сьогодні вже навіть Саме це він мені сказав, вибачте. Отже, ми поговорили про війну в широкому спектрі проблем, тому що, безумовно, головне в війні – це Збройні Сили України і чоловіки і жінки, які там служать. Але також це дипломатія, також це виробництво зброї, також це економіка, також це підтримка всього світу. І багато інших речей, про яких нема зараз можна сказати. Я хотів використати цю годину свою президентську для того, щоб дві речі висвітлити. Перше – це війна, і ми це зробили. А друге – це ширша проблема, власне, держави, розбудови держави. Знаєте, вважається, що президент має підгрести під себе якомога більше влади, щоб все контролювати і таким чином виконати свої виборчі обіцянки. Майже всі президенти України це робили. Майже. Були виключення, і були виключення непогані. Ви, як фахівець, їх знаєте. Але ми не будемо зараз роздавати оцінок минулим всім президентам, тому що їм оцінки дасть... Хай попередники залишаться в історії. Їм оцінки дасть історія. Історія, вона ж все розставляє на свої місця, і історію завжди ж пишуть переможці. Якщо Україна збережеться в віках, а я в це вірю, то буде написана така історія, в якій кожній людині знайдеться своє місце. Ну, а якщо, не дай Боже, станеться щось інше, то тоді нам історію напишуть росіяни, і в цій історії нас ніколи не існувало. Це, до речі, одна з тих речей, про які я точно скажу народу. Я скажу народу про те, що Україна дуже міцна річ, але вона не є вічною
і безкінечною. Все-таки є такий рівень помилок, при яких Україна може припинити своє існування, як стало 100 років тому. І це накладає на нас усіх, на мене як на президента, на всіх, хто у владі, і на всіх простих громадян, хто в пікселі, хто не в пікселі, величезну відповідальність. Я би сказав, нас, величезну історичну відповідальність. У нас величезна кількість людей діє, виходячи з того, що Україну зламати неможливо. На жаль, це не так. Є такий рівень помилок, при якому все може бути дуже погано. І цього, це означає, що ми мусимо не допустити такого рівня помилок. Це відповідальність на нас. Тепер поговоримо, власне, про розбудову держави. Я би, як президент, не підгрібав би владу під себе, віддавав би її. Віддавав би її, ну, по-перше, тому що я буду просити народ, щоб народ вийшов на Майдан, якщо я раптом обману народ і порушу свою обіцянку не йти на другий термін. Тому мені не треба багато влади, щоб для того, щоб на другий термін вибратися. Треба віддавати владу для того, щоб розбудовувати державні інституції. Загалом, моя задача як президента, якщо зараз говорити не про війну конкретно, а говорити про розбудову держави в цілому, складається з трьох речей: люди, інституції, комунікація. В той невеличкий час, який нам залишився, давайте спробуємо розібратися. По-перше, люди. Є фраза, яка приписується кому завгодно від Чингісхана до Стіва Джобса, що нам не треба наймати людей, які дурніше за нас, а нам треба наймати людей, які розумніші для нас, за нас. Безумовно, я би не мав людей розумніших за мене. На щастя, таких людей є багато. Мені буде важко їх умовити йти на державну службу. Мені буде важко умовити їх дійти в політику. Але я не знайду аргументи для того, щоб це сталося. Ми мусимо наймати на службу державі не просто хороших людей, або дуже хороших людей, а найкращих людей. Для цього я буду робити не дуже популярну річ, але пояснювати це нашим співгромадянам і співгромадянкам. У цих людей буде достатньо висока зарплата, але їх буде мало. Зменшити кількість людей, які працюють на державу, але вони мають отримувати зарплату достойно. Можна? Тому що в цьому трикутнику, що державний службовець має бути чесним, бідним, професійним, воно так не працює. Це знаєте, як наша лікарня лікує швидко, дешево, якісно. Оберіть два з трьох, але не три. Хочете лікуватися швидко, дешево, але не якісно. Пане президент, в мене от від народу таке величезне питання. Ви знаєте, що на даний момент зарплата наших топ-чиновників, якщо її порівнювати з рівнем життя в Україні, просто в рази, на порядок вище, ніж у них. А я говорю не про топ-чиновників. Я говорю про основну масу тих людей, які виробляють. Я не говорю про рівень. Мені тут навіть надіслали, якщо ви не проти. Я проти, тому що... Надіслали, яка в них зарплата. Да. Тому що таким чином... Ні, ви можете сказати це або в титрах написати. Але я не хотів би, щоб ми все занурювалися, тому що ми беремо одного чиновника, який отримує доплати з кількох джерел, і виставляємо його як приклад. Величезна кількість ключових людей, які крутять колесо державної машини, отримує копійки. Плюс над ними ще сидять, висять прокурори, які кажуть, якщо ти будь-що підпишеш, ми тебе посадимо. Не підпишеш, також посадимо. У мене тут всі міністри, у них десь під мільйон гривень зарплата зараз офіційно. А водночас люди, які готують документи для цих міністрів, отримують копійки. Це несправедливо. Державна служба має бути невеликою, компактною, професійною, високооплачуваною, дуже-дуже невеликою, і там мають бути абсолютно кращі люди. Я певен, що ми зможемо підвищити зарплати всім ключовим державним службовцям центральної влади, не збільшивши сумарний бюджет, а зменшивши його. Тобто громадяни будуть задоволені. Відбулася економія. А можна їх прив'язати? От знаєте, як в бізнесі прив'язують до результату діяльність багатьох менеджерів? Дивіться, прив'язати до зарплати люди, які займаються реформою вищої освіти, наслідки їхньої роботи будуть видимі через 20 років. Прив'язувати їх до того, що станеться завтра або через рік, це несправедливо. Це проблема, до речі, яка в міжнародних, в транснаціональних корпораціях існує достатньо серйозна. Через те, що зарплати менеджерів залежить від того, як міняється курс акцій щоквартально, через те менеджери займаються тільки тим, що треба робити просто зараз цей квартал, і не займаються довгостроковими речами. А що хочуть власники компанії, акціонери, вони хочуть довгострокового зростання. Я хотів би, щоб ми дуже довгостроково мислили.
Я хотів би, щоб ми будували нашу вищу освіту з прицілом на ціле покоління вперед. А це означає, що ми не можемо оцінювати за поточними результатами таку роботу. Але ми мусимо найняти кращих людей, щоб вони нам зробили кращу систему освіти з усього-всього, що можна зробити нині, зараз в Україні, за ті невеличкі гроші, які в нас є. А не здається, що багато з тих державних, скажімо так, сервісів, які існують в Україні, і освіта, і медицина, це може робити ринок? Це а я сказав, у нас державний... має бути дуже маленький державний бюджет. Да. У нас державний бюджет має бути 35% від валового внутрішнього продукту. Чому так? Тому що тільки при таких показниках економіка стрімко зростає. А нам треба зробити економіку практично в два рази більшою за дуже короткий історичний період. Скажуть, що це неможливо, це можливо. Були країни, які це робили, і ми так зробимо. Що нам треба зробити? От уявіть собі, я метафорично скажу, у нас всі підприємці працюють в кайданках. Просто зняти ці кайданки. 130-те місце, нагадаємо нашим глядачам і глядачкам в рейтингу економічної свободи, це кайданки на руках. Уявіть собі, що ви поставили бігти марафон кількох спортсменів, і зв'язали ноги. Але у одного з них кайданки, а в інших нема. Здається, цей буде останнім до фінішу, якщо добіжить. Може, він і не добіжить, а впаде десь там на 32-му кілометрі. Отже, перше – люди. Друге – інституції. Нам потрібно системно розбудовувати державні інституції. Центральні органи виконавчої влади, Національну поліцію, Збройні сили України, прокуратуру, Службу безпеки України і так далі, і так далі, і так далі. Нам треба робити так, щоб ці інституції мали внутрішню сталість, щоб вони працювали за законом, за певними правилами, а не по дзвінку з Офісу Президента. Тому буде дуже просте правило в Офісі Президента. Подзвонив комусь через голову начальника з вимогою, отримав повідомлення про звільнення. Дуже проста річ. І навпаки, допоміг якійсь інституції в її сталому розвитку, отримав винагороду, підвищення і публічну подяку. І третя річ, оскільки я так розумію, час наш впливає, це комунікація. Комунікація – це дуже важлива частина роботи президента. Комунікація мала би виглядати таким чином. Моя комунікація виглядатиме таким чином. Я буду з'являтися на телеекранах, я не можу сказати, це щотижня, щодва тижні, щомісяця. Це залежить від того, яка буде ситуація в країні. Але комунікація буде будуватися таким чином. Наші основні проблеми ось такі. Вирішувати їх ми будемо ось так. А за минулий період у нас були ось такі проблеми. Ми їх ось так вирішили. Ось таких людей при цьому я винагородив. І ось за що. А ось таких покарав. І ось за що. Це дуже важливо, це контент. Питання, це важливо на яких каналах? Це важливо для... Підконтрольних, непідконтрольних, на державних. Я думаю, що достатньо з'являтися на Ютубі, і всі, кому цікава проблема розбудови України, всі подивляться. Що стосується... Ну, очевидно, що перша річ, яку я би скасував, це я би скасував єдиний марафон. Не тому, що... Він мені не подобається, тому що він просто не працює. Відпустили би всі ці телекомпанії. Він просто не працює. На волю. Да, це раз. Єдиний марафон не працює. А по-друге, все-таки це порушення демократії. Порушення демократії під час війни, я намагаюся пояснити це, буду пояснювати це українцям і українкам, в окремих випадках є необхідним. Наприклад, якщо у нас є якісь російські канали, які систематично загрожують національній безпеці. Заборона пропаганди. Якщо ми будемо з ними там судитися дуже довго, да, в той час вони будуть пропагувати тут руський мір? Ні. Але всі обмеження демократії, які не є необхідними для боротьби з ворогом, а є необхідними тільки для збереження влади, треба прибрати. Треба прибрати. Якщо у мене на другий рік впаде рейтинг, а він впаде, ви як політолог знаєте це. Да. Значить, так і буде. Я встигну зробити якісь важливі речі. Ну, у вас це просто один термін, ви ж про це заявите. Я встигну зробити ті речі, які потрібні. І спиратися в цьому я буду на український парламент, на український уряд, на українське громадянське суспільство, з якими буду часто зустрічатися, для того, щоб вони мені напряму казали, що в країні не так. І на експертно-аналітичну спільноту,
яка, слава Богу, за свою якістю в Україні перевищує те, що мають інші країни нашого регіону. Є питання, пане президенте. Я спам'ятав, що я був присутній на Могилянській академії, був присутній на лекції відомого реформатора грузинського Кахи Біндукідзе. Він тоді сказав, що формула, скажімо так, формула ефективності або формула реформ державного управління, він її бачить таким чином. Ліквідовуйте міністерства, які не потрібні. Як визначити? Закрийте міністерство на 2 місяці. Якщо в країні нічого не буде мінятися, а вас здивує, що в більшості випадків нічого мінятися не буде, це міністерство не потрібно. А ті міністерства, які залишаться, якщо там працювало у вас 1000 людей, звільніть їх і найміть 100 людей, і поставте перед ними знову завдання, що треба вирішити, і вас здивує, що ці 100 людей буде працювати ефективно. Я розумію, що закривати міністерство під час війни... Давайте я вам скажу про це. Можливо, вважається, що це якась загроза, але як ви взагалі до ідеї скорочення? Я про скорочення, про ідею скорочення я вже казав, да. Але я повторю. Ну, по-перше, в мене є непоганий життєвий досвід, тому що я був радником міністра економіки, коли ми скорочували Міністерство економіки з 1400 до 700 людей в 2 рази. Угу. Ефективність тільки зросла. Бо ті 700 робили, я би сказав так, вони приносили від'ємну користь. Називаємо це шкодою, так? По-друге, я з командою кваліфікованих юристів, фахівців в сфері державного управління, робив свого часу функціональний аудит практично всіх міністерств. Ну, за невеличкими винятками. Тобто я знаю, чим кожне міністерство займається. По-третє, я знаю, як міністерство влаштовані всередині і працював в команді реформи державного управління протягом 2 років. Отже, про що йдеться? По-перше, у міністерств дуже багато зайвих функцій. Їх просто треба почистити. А є такі міністерства, яких стільки функцій, такі функції, зараз що можна скажу. І без них? Зараз я скажу. По-друге, є величезна кількість функцій, які виконують 2 міністерства одночасно. Угу. Ми знаємо прислів'я про 7 семеро няньок і одне дитя. Да. А є такі функції, які 3-4 міністерства виконують одночасно. Тобто ніхто. Угу. Буратіно, хто ти виховує? Коли папа Карло, коли ніхто. Угу. По-друге, кожне міністерство є, по суті, таким державою в державі. Одна з перших речей, які я зроблю, це переберу міністерство як юридичні особи, і юридична особа буде одна – уряд України. А всі служби, які є в кожному міністерстві свої – прибиральниці і так далі, їх можна об'єднати, і сучасні технології дозволяють дуже швидко це зробити. І що, і можна навіть всіх розмістити в одній будівлі? Я би про це мріяв. Угу. Розмістити всіх в одній будівлі, але не забуваємо, що у нас війна. Тоді і це означає, що тоді під землею. І це означає, що розмістити всіх в одній будівлі на Грушевського, угу. Це краще гроші, які треба було б зробити, щоб там ремонт поробити в тих, угу. Краще ці гроші підуть на озброєння. Угу. А от після перемоги ми їх всіх точно розмістимо в одній будівлі, тільки це буде не на Грушевського, угу. Тому що та будівля, вона дуже не пристосована. Я вам скажу, там, по-перше, коридорна система з часів Радянського Союзу. І там класика ієрархічної бюрократичної системи. Якщо більше начальник, то більше стіл. Так і є. От. А при тому там нема, наприклад, таких речей, які вкорінені в управлінській культурі, в бізнесі. Так. Там нема кімнат для переговорів. Така, я вам скажу більше, що така архітектура більше підходить до 2 установ. Або музей, або отель. Ви зняли у мене з язика. Я хотів, щоб в цій будівлі розмістився шикарний отель в шикарному місці в даунтаун Києва, в самому центрі, напроти парку. Президент отель на Банковій. Я не знаю, як він буде називатися. Ні, президент отель на Банковій. Ну, Банкова – це окрема будівля. Я говорю зараз про будівлю Грушевського. Будівля на Банковій, вона також не найкраща. А я говорю про будівлю, оскільки ми говоримо про міністерство. Якщо я не помиляюсь, там НКВД в 30-х роках. Це правда. Але ми ж почали говорити про міністерство. Так, а значить, ми говоримо про будівлю на Грушевського, да. А не про будівлю на Банковій. Та також має проблеми. Бо ми знаємо, що там було раніше. Да. Ну, я і гуляв і там, і вони однакові. Коротше кажучи, не можна нормально жити. Ми знаємо, що не можна нормально працювати, жити і працювати в незалежній, будувати незалежну Україну, якщо ти живеш на вулиці Леніна, угу. Або на вулиці, яка називається комуністичний тупік.
Так і є. А так само не дуже легко працювати в приміщенні, в якому колись сиділи НКМД, і при тому, значить, будувати нову незалежну Україну з великою швидкістю зростання економіки і з маленьким ефективним урядом. Але це ми зараз у війні, ми не будемо гроші витрачати на це. Після війни ми десь побудуємо в хорошому місці один будинок, де буде сидіти весь уряд. Хоча, насправді, бувають ситуації. Наприклад, в Федеративній Республіці Німеччина є будівлі, побудовані в часи Третього Райху, а це приблизно та сама архітектура, що сталінська архітектура. Я гуляв по скляному куполу. Але водночас всередині там сучасний офісний центр для працівників, які працюють на найкращого роботодавця, на державу. Я хочу, щоб державна служба була найкращим роботодавцем країни. Щоб це було престижніше, можливо, менша зарплата, ніж в якихось міжнародних комерційних компаніях. Але престижем і можливістю зробити життя людей краще, компенсувати ці речі. Щоб черга стояла до наших HR-ів, людей, які хочуть працювати на державу, щоб щось змінити, і потім в своєму резюме записати. Працював в такому міністерстві. Ого-го, нічого собі. Бо зараз, якщо ти напишеш, то скоріше з тебе будуть кепувати. Ага, значить, ти за маленьку зарплату ходив, кланявся начальникам. Окей, а ми поговорили про лише одну з інституцій, про центральну систему центральних органів виконавчої влади. Ви питали про те, які міністерства треба прибрати і які не прибрати. Дивіться. Скільки їх взагалі повинно бути? Скільки їх взагалі потрібно? Дивіться, у нас є, як я говорив, список, часто його малюють в вигляді такої ромашки, розетки. Список сфер публічної політики, в яким треба займатися державою. Можна по-різному ділити, але, наприклад, там 50 пелюстків. Ці 50 пелюстків можна по-різному поділити між міністерствами. Головне, щоб кожен пелюсток не був забутий. Наприклад, ветеранська політика, щоб не була забута. Як ділити між міністерствами? Це питання, яке можна обговорювати з експертами, але головне – не зливати і не роз'єднувати міністерство. Бо коли ми зливаємо або роз'єднуємо міністерство, ми просто на півроку виключаємо з життя всіх людей, які там працюють. Знаєте, на що нам не вистачило часу, на жаль, тому що він дійсно вже тікає нас підійшов, а я не можу порушувати. А я хотів поговорити ще про багато державних інституцій. Я хотів поговорити про правоохоронні органи, я хотів поговорити про Збройні Сили України, це значить, про СБУ, про прокуратуру. Це значить, ми точно би не дійшли до місцевого самоврядування, але, знаєте, я думаю, що якщо протримається наша програма, як мінімум рік, а ми тільки почали, я обов'язково буду робити всіх гостей, які були, знову запрошувати. І тоді гість може собі дозволити, розуміючи, який формат, скільки часу, скажімо так, казати про те, що не вдалося поговорити в перший свій термін. А ви що зробити програму, якби я був генеральним прокурором? А знаєте, в мене в цій програмі є таке правило. Я кажу, я вас назначаю президентом, але це не значить, що ви повинні бути президентом. Маючи одну хвилину президентства, самі себе призначаєте на більш цікаву посаду. І я вам так скажу, Дарій Кварілідзе, який був в цій програмі, він обрав бути прокурором, і це було зрозуміло, тому що його фах. А один із експертів, який назвав себе економістом, Тарас Огородній, він сказав, ні, не президент, я буду головою Нацбанку. І розмовляв як голова Нацбанку. Все можливо, і тому можна обирати і інші посади. Валерій, я вибачаю, що нам не вистачило часу. Такі умови програми, не можу їх порушувати. І ви самі сказали, що за один термін ви встигнете. Тут термін одна година. Нічого... Це означає, що по завершенні терміну я точно передав повноваження наступному законообраному президенту. Буде гость наступний, ми йому передамо. А ви самі дивіться і цю програму, я думаю, ви подивитесь, і буде вам цікаво, і дивіться інших претендентів. Можливо, це майбутня команда, яка колись буде робити ті реформи, про які ви казали. А я вам дуже дякую, мені здається, що розмова була цікава, а наші глядачі повинні про це написати в коментарях. Підписатися на наш канал, щоб не пропустити наступних, скажімо так, президентів на одну годину. Мені було цікаво, чесно, і я, в більшості я вас підтримую, маю саме такий світогляд, як і ви. Дякую вам. Дякую за цей ефір.